Так, кажуть мені, що вже маємо можливість говорити з нашим гостем. Максим Бородін, депутат Маріупольської міської ради, з нами на зв'язку. Пане Максиме, вечір добрий. Дякую, що оперативно вийшли на зв'язок. Говоримо про Сєпарню, яка пішла на співпрацю з окупантами у Маріуполі. Принаймні 10 цих пик ми побачили. Завдяки Службі безпеки опублікували їхні обличчя, якщо можна так сказати. Про партизанську діяльність хочу вас запитатися. На Костянтина Іващенка, наскільки розуміємо, якийсь певний замах був скоєний. Плюс поліцейських підірвали, міліціонерів, точніше, підірвали, чи їх поліцейських називають, в Маріуполі. Що відомо з цих випадків? Є підтвердження офіційні цьому? Ну, офіційні підтвердження ми розуміємо, що зараз, в принципі, неможливі, тому що немає там української влади, і тому вся інформація, яку ми отримуємо, фактично це інформація від якихось інсайдерів, або інформація там через людей, які там теж мають зв'язок. Щодо Іващенка, тут складно сказати, тому що не було детального відео, є лише інформація від самих окупантів. Що там було насправді, ніхто не знає. Але ми знаємо, як Росія поводиться зі зрадниками, і навіть якщо вони їх спочатку можуть показувати як там дуже позитивних персон, типу того ж Іващенко, який, в принципі, людина, яка фактично останні роки займалася тим, що добивала Азовмаш, який нещодавно росіяни показали, там взагалі дивний сюжет був, нібито до початку російського вторгнення, саме повномасштабного, нібито Азовмаш працював. При цьому вони забули сказати, що Азовмаш був обанкрочений завдяки саме росіянам, тому що вони в 2013-2012 роках відмовились фактично від азовмашівської продукції, а вона була зав'язана вся на них. А Іващенко, саме Іващенко, мер тимчасовий, він останні роки саме займався, так сказати, ліквідаційно Азовмашем, але по факту ми бачили, були навіть там, як сказати, зафіксовані поліцією ситуації, коли незаконно вивозився метал з Азовмашу. Тобто просто дограбовувалось підприємство. Зараз цій людині віддали фактично на дограбування цілий Маріуполь. В принципі, цілком звичний паттерн для таких зрадників колорадів. Тобто, спершу вони задіяні в якихось схемах з відмивання чи розкрадання, і здебільшого це все йде там на Росію або на підпов'язані з Росією структури. Тепер вони займаються чорною роботою, і їхніми руками далі добувається місто. Чи можете прокоментувати взагалі, що творять самі окупанти в місті, наскільки вони зараз його донищують, бо чи готуються заселяти, можливо, своїх будинків, бо теж була інформація про те, що вони зносять там деякі багатоповерхівки, знову ж таки, не продумано без, звичайно, будь-яких планів реконструкції, з приводу цього. Ну, в цілому потрібно розуміти, що Маріуполь для росіян – це не якийсь такий детальний проект, до якого вони збираються там підходити повноцінно, робити якісь детальні плани і все інше. Тобто зараз задача росіян одна. Фактично все це, що вони робили в Донецьку до цього. Тобто створити картинку. І вони її для пропаганди своєї успішно створюють, нібито відновлення, нібито будуються там будинки, все непогано, є вода вже, є електрика скрізь. Але по факту вода є у деяких районах, і вода є лише там на перших поверхах. Я вже не кажу про якість цієї води, тому що ніхто не знає реальну якість цієї води. Ну, від росіян ми точно про це не знаємо. Плюс щодо електрики, та ж сама ситуація. Вони неповноцінно відновлюють там підстанції і все інше. Вони кидають врім'янки. Що таке врім'янки, коли попереду буде опалювальний сезон і у людей немає газу? Тобто ті, хто залишився, у кого зараз є електрика, вони будуть включати обігрівачі. І як тільки всі одночасно врублять обігрівачі, якщо будуть морози або холодно, тобто ми розуміємо, що все це посипеться як карточний будиночок. Тобто росіяни створюють лише картинку, вони не створюють якусь реальність нову. Тобто немає речі про якийсь Маріуполь, який там відновлюється, дійсно там якісь там такі серйозні речі. Тобто створюється картинка, от дивіться, як гарно з нами. От, і все. Але ці будинки, які, будинки, які вони роблять там з бетону, заливають, чи можна казати про можливо якусь там більш-менш нормальну якість, ми не знаємо там про якість бетону самого.
Але коли вони створюють ці тимчасові будинки з каркасів, ну, тобто з блоків, і ну, це взагалі бетонні блоки, там, ну, це взагалі такий домик дуже ненадійний, і є велике питання з точки зору опалення і всього іншого. Ну і плюс ми розуміємо, що таке там 10-15 будинків, навіть якщо вони до кінця сезону запустять. По зрівнянню з тим, що вони знищили 600-500 будинків. Тобто, ну, це просто мізер. Це мізер. І люди, більшість людей, які втратили своє житло, вони будуть жити фактично в гуртожитках, або там, як назвати, не знаю, бараки. Тому що, ну, таку кількість знайти нормальних приміщень цілих, зробити в них опалення і доступ повноцінний для людей, там якісь мінімальні санітарні ну, умови, це дуже складно. Тому що по картинці по-російськи нібито місто, нібито нічого, так собі. А коли дивишся реальне відео, коли люди знімають, і серед вцілілих будинків там цілі вулиці просто знищені повністю. У нас зараз там тут крутяться кадри, ми це бачимо, але росіяни допоможуть пережити, Москалота допоможе пережити цей опалювальний сезон, вона просто привезе групу людей, яка согріє гаражан своїми піснями. А Максим, але зараз починається ще інша історія. Буде. Через два дні, 1 вересня, і починається терор просто школярів. Тому що, наскільки я розумію, вони вимагають у батьків, щоб вони віддавали їх до шкіл, де російські вчителі, російські програми і все інше. А ні, то добрий день, до вас прийде міліція. Що про це відомо? Ну, скажу так, по Маріуполю реально такої інформації перевіреної, її немає. Є інша інформація про те, що навіть вони не змогли ну, достатню кількість відкрити закладів. Угу. Але питання в тому, зараз люди, які там залишились в Маріуполі, так, є і ті, хто ідейні, це не секрет, в будь-якому місті такі так є. А є і ті, хто досить думає, що ну, можна якось залишатися нейтральним, там, віддати свою дитину, і при цьому, там, ну, там, наприклад, там людина каже, ну я там поспілкувався з вчителями, вони там кажуть, що там, ну, не повинно бути, там, не буде одразу там, таких, там, такого пресінгу там, щодо російської пропаганди і всього іншого. Тобто можна буде якось так пропетляти. Але фактично ми ну, повинні всі розуміти, ті, хто залишився, що як тільки вони дитину свою віддадуть туди, в будь-якому разі зверху не вчитель буде вирішувати, що дітям розповідати, а буде вирішувати людина з автоматом, яка зверху буде казати, або ви читаєте отаку програму, або ви не будете тут працювати, або навіть гірше з вами буде. Тому знаємо, ніяких ілюзій у людей не повинно бути. Ми знаємо, що приблизно вже як ця програма виглядає, уроки патріотизму, я і отечества, історія Русі і так далі, ну, звісно, за переписаними лекалами. Тут до вас питання від наших підписників, запитують, що влада робить, щоб повернути з Росії депортованих громадян і чи є списки людей для пошуку? Ну, дивіться, воно не все так просто, як воно здається. Тому що ми розуміємо, що єдині реальні списки – є у росіян, тому що дуже багато людей само виїжджало через їх територію, тому що не було іншої можливості. Тобто ті, хто виїжджав через підконтрольну Україні ділянку, той список є. Але всі інші люди, де взяти ці списки? Ну яким чином? Ну це сотні тисяч людей фактично. Плюс є ситуація, коли дійсно там людей змушували виїжджати. Є ситуація, коли люди добровільно виїжджали і думали, що там буде якийсь рай. А зараз ці люди розуміють, ну, в яку халепу вони потрапили. Тому що перші там місяці якось їх там в якихось там піонерських лагерях, там таборах тримали, там давали якісь умови, а потім сказали так, або шукайте роботу, хоча роботи фактично немає і ніхто нікому не потрібен, або виїжджайте. І зараз багато хто реально повертається до там, ну, знищеного Маріуполя, тому що ну, просто іншого варіанту немає. І ситуація от саме така. Тому тут ну, проблема насправді дуже велика. І проблема ще інша, інший бік проблеми в тому, що навіть на українську територію, окей, виїхали, куди далі, хто кому де потрібен. Тому що жити там впродовж року в спортзалі, ну, вибачте, можна прожити там місяць, окей, якось вита. Але далі, ну, будь-яка людина хоче, ну, нормальних умов. Ніхто не каже там про якісь там суперумови, що ще. Просто банальні умови, коли людина має доступ там до окремої якоїсь кімнати, має доступ там для дітей, якісь є умови. І, ну, просто
для цього. А зараз, фактично, там з допомогою 2000 гривень куди виїжджати? Це гарно, коли є заощадження, але більшість людей, які там залишалися, вони зараз повністю без заощаджень, вони повністю пусті. Ми віримо в наші Збройні Сили, віримо, що з такими успіхами, в принципі, як роблять зараз наші ЗСУ на півдні, настане той час, коли звільнимо також і Маріуполь, а там і Донецьк, і Луганськ, і буде вже і українська весна, осінь, літо, зима, і не руська весна. З нами на зв'язку був Максим Бородін, депутат Маріупольської міської ради. Дякую вам, пане.